Один український військовий загинув, шістьох поранено на сході. За минулу добу російські окупанти щиняли стрілянину загалом 22 рази. На Луганському напрямі вони гатили по наших позиціях в районі Щастя та Попасної з мінометів і зенітних установок. Під ворожий вогонь потрапив і польовий центр моніторингової місії ОБСЄ. Постраждалих немає, але місії довелося евакуювати із зони обстрілу усіх своїх людей. На Приморському напрямі бойовики обстріляли наші оборонні укріплення в районі Водяного, Гнутового та Павлополя. Найгарячіше було на Донеччині. Надзвичайно важко вчорашній день минув для українських воїнів, котрі тримають оборону в районі Авдіївки та Кам'янки. Обстріли з боку проросійських бандформувань там майже не припинялись. Загарбники активно обстрілювали наші позиції не лише з піхотного озброєння, але й щільно накривали їх з мінометів калібру 120 мм, 122-мм артилерійських систем і танків.